хватає снарядів, у нас є залишок снарядів. Більше було страху через цю зиму, що буде важко, ніж по факту було. Фізично бувало і гірше. Тому, в принципі, Ні, не що різновидності, а взагалі от зараз кількість. Бам! Дивіться, товариш полетів, а в ту сторону його ноги полетіли. А зараз ці вибухи чутно постійно. Всем привет, это «Хроники войны» с Татьяной Поповой. Сегодня мы снимаем вместе с 80-й бригадой. Мы находимся на позициях артиллерии 2С1. Покажем вам интервью с артиллеристами, с командиром подразделения. Подписывайтесь, ставьте лайки, распространяйте ссылки на это видео в ваших соцсетях и группах. Як я обіцяла, ми знаходимося на позиціях 80-ї бригади артилерістів. І зараз підемо до них до основного окопу. Ми послухаємо, що вони нам розкажуть. Можна? Хлопці, привіт. Ваші рідні не знають, що ви тут. Ні. Ви, я так розумію, командир гармати. Так. Розкажіть про результативність вашої роботи. Ну, ми ж не можемо вражати цілі дуже точно, бо як би там би не було, техніка вже стара. Але, наприклад, відпрацювати там піхоту, якусь більш-менш велику ціль. Ну, плюс-мінус там в квадраті 10 на 10 ми можемо плюс-мінус класти. Ну, але розгляд вже є від вироботку самої машини, від вироботку ствола. А як ви перевіряєте, що ви влучили? Вам кажуть аеророзвідки? Звичайно, ми тільки по коректурі. Ну, злітає пташка, вона нас коригує там правіше, лівіше. Ну, зазвичай влучно, там, ну, по-різному. Це дуже ситуативно. Ми попитали у попереднього бійця співвідношення пострілів ваших і росіян, яке приблизно на цьому напрямку? Наскільки в нас менше боєприпасів, умовно кажучи, ніж в росіян? Це теж, ну, бувають різні дні. Буває таке, що вони працюють там цілий день, буває таке, що ми працюємо нормально, так плотно. Це теж, ну... Ну, в цілому ви відчуваєте недостаток боєприпасів? Якщо Нестачу? рівняти з початком війни, звичайно. То... Безсумнівно, є різниця між тим, що було спочатку. Бо... Ви маєте на увазі про росіян? Так. Ось так виглядає наша техніка. Як бачите, обстріли йдуть постійно. Так вона виглядає. Це Бахмутський напрямок. І нам сьогодні покажуть, як вона працює. А росіяни стріляють снарядами, які вироблені в 23-му році? Цього не можу сказати, я не знаю. Було важко взимку тут жити? Ми були трохи на іншому напрямку, але я б не сказав, що ця зима була дуже суровою. Ну, не було таких екстремальних морозів, так що плюс-менш зима прийшла дуже швидко і так, дуже не відчулося. Там більше було страху через цю зиму, що буде важко, ніж по факту було. Там морози, там 15-10 градусів, це не такі екстремальні температури, щоб все плюс-мінус, більш-менш все комфортно почували. Але... А зараз от як з дорогами, я бачу, що їх майже немає, техніка в'язне, досі не налагодилася погода. Ну так, але нам це не мішає. Зараз ми вкопані, ми практично не пересуваємося, з одних позицій працюємо, там дуже рідко переїжджаємо. Там легкі машини можуть не прийти, а гусенична техніка, там ті самі крази, така ваша техніка, вона приїжджає взагалі без зусиль. Я б сказав, що нам... Ви приймали участь у харківському контрнаступі? Так. У звільненні Харківщини? Які були останнім часом вражені цілі? Це піхота, перед цим був Урал з БК, перед цим ще був міномет, теж з БК. Це типу за останній місяць чи за останній тиждень? За останні декілька Тижнів. Ага. З такого, ми більше працюємо по піхоті. Угу. По такій важкій техніці не можу сказати, бо на даний момент більше росіяни сконцентрували свої сили в самому Бахмуті і в його околицях. Іменно зараз по напрямку не можуть знайти такої нормальної цілі, по якій можемо відпрацювати. Дуже важко. Трохи зараз і наша сторона, і їхня такі всі очікування. В очікуванні чого? Мабуть, наступу з нашої сторони, який вже роздувається дуже довго.
ну, тему цього наступу. Я думаю, що і вони збирають сили і ресурси, так само, як і ми. Дякую. Чуть. Доводь. Давай, акуратно доводь. Крим, їби його нахуй. Давай. Ну, все чітко на нього. На. Значить, стріляємо з вами по цілі номер 1 і тут. І тут. Щас буде. Бам! Дивіться, товариш полетів, а в ту сторону його ноги полетіли. Представтесь, будь ласка, просто ім'я. Віталій. Віталій, скажіть, будь ласка, як для вас жити тут в окопах в Бахмутському напрямку? Як взагалі особисто відчуття? Та як, вже з певним періодом часу стає все важче і важче. В плані самого емоційного, якогось морального. Але ну, фізично бувало і гірше. Тому, в принципі, жалітися на що зараз немає. А як взагалі ну, ваші особисте відчуття, умовно кажучи, чому ви тут? Ваші особисте відчуття? Як ви розумієте це для себе? Ну як, я не знаю, гнів, напевно, до них, тому що... До них, до росіян? Так. Чому вони до нас прийшли додому і нав'язують нам якісь свої правила. Це просто неможливо того. Тому і, напевно, я тут. А у вас були відпустки за останній рік? Так, була. Я їздив десь в січні місяці, напевно. А як взагалі працює ваш підрозділ? Що саме ви робите? Ну, стримуємо. Ні, ви скажіть, ви стріляєте з чого? Да? Ну, з гармати 2С1. Це артилерія. Це який калібр? 122-й. Стримуємо, приходять цілюхи, працюємо по цих цілюхах, щоб вони не просувались і нашій піхоті було там трохи легше. Через Крапиву ви також працюєте? Так. Угу. А достатньо у вас боєприпасів? Ні, їх дуже мало і дуже мало. Працюємо, як би так сказати, що працюємо економлячи, можна так сказати, бо не вистачає просто нас. Цілей дуже багато, але А яке співвідношення між тим, що росіяни використовують і ви? Один до скільки? Мені важко це так. Важко сказати. Так. Скажіть, наскільки останнім часом їх артилерія підсунулась ближче, тому що ми були в Костянтинівці і прям набагато гучніше стало, і навіть в Слов'янську набагато гучніше стало. Ви відчуваєте, що росіяни просунулися? Чи на вашому напрямку тут ні? Ні, відчувається, бо коли ми сюди заїхали, були поодинокі десь вибухи. А зараз ці вибухи чутно постійно. І таке відчуття, що вони ближче, і іноді навіть дуже це близько до нас воно. Угу. Ви думаєте, це кілометрів 10, 5, 20? Наскільки вони підсунулись? Угу. Знову ж таки, це таке питання, на яке важко відповісти, тому що різна артилерія, різна дальність, куди вона може працювати. Тому А чим вони зазвичай обстрілюють вас на цьому напрямку? Напевно, саме частіше це ствольна артилерія. Таке, по звуку, знову ж таки, ми не знаємо, просто можемо здогадуватися. Напевно, 152-ка, це акація їхня. Можемо 100. Ще буває, реактивна. Якось, як на мене, то більше ствольна. Які ваші останні, чим ви пишаєтеся, я не знаю, ви розбили там їх РЛС чи там ще щось? Є якісь набутки такі, яким ви пишаєтеся? Особисто в мене ні. Бо я, дуже... У вашого підрозділу? Нашого підрозділу були, це, напевно, одна із таких, тому що та вся харківська операція, проходила, а тут такого у нас нічого ще не було, бо що наша основна задача – це стримувати просто.
Зараз ні наступу, нічого такого немає. І техніку, ну вони теж не дуже сильно наступають і технікою не їдуть. Тобто це дуже-дуже поодинокі такі випадки. Зазвичай це просто робота по піхоті, тому що щось таке виділить, щоб якийсь А здобуток. піхота, яка проти вас, це вагнерівці, чи це їх військові, чи ну, як, Ну, збройні сили? Ви не знаєте? Ні, не бачите ви ні, ваш... особисто ми це не бачимо. Зрозуміло. Ви готуєте спагетті? Та ну іноді. What you put А, on? як ви готуєте? На чому? Ну, назвий балон, каструля. Ага. Окей. Трохи іноді готуємо щось. Угу. А ви можете сказати, скільки вам років? Мені 25. Що ви робили до війни? Ким ви були? Та я в 20 років, я пішов в армію і тому, вчився десь трохи працював. Як ви думаєте, чим закінчиться битва за Бахмут? Ну, я краще, напевно, змовчу, бо припущення наше одне, а як воно буде по факту, то геть може бути інше. Може, щось Італія вам поставляла якусь зброю, яку ви можете сказати, що ви про неї думаєте? Ну, особисто нашому підрозділу нічого не було. Взагалі, нам нового нічого не давали, крім боєприпасів. А боєприпаси були з Італії? Ні, італійську взагалі за ви маєте на увазі, що зараз під час війни тільки боєприпаси? А за те, отримали? що взагалі комусь там дали, ми ще не бачили, воно в нас не було, ми не знаємо, як воно працює, тому щось відповідати на то ми не можемо. Нижче. Нижче. Є! Ось Давай. біля танку. Чекай. Залазить всередину. Чекай. Зараз не завели. Ну, Чекай, завели. Щоб він зараз не втік просто. тихо. Відійдіть від установки! Відійдіть від установки! Відійдіть! Пуск! О, тепер йдіть по ракету. Бігом. Летить в танчик. І зараз тупо жмурі будуть, тому що вони стоять біля нього. Ліг. Втік. Є, От все, тепер він от взірвався. горить. Але я хотіла вам показати, як журналістам доводиться працювати на війні. Dove ci muoviamo tra strade quasi distrutte dal via vai di veicoli militari c'è un grande movimento di cingolati, pick-up e blindati. Отак, як бачите, прямо в бліндажах працюємо. E quelle che vediamo nella
вот и все на сегодня. Сегодня мы были с артиллеристами 80-й бригады, у них на позициях, снимали интервью с командирами и с бойцами подразделения артиллерии 2С1. Подписывайтесь, ставьте лайки, распространяйте ссылки на это видео в ваших соцсетях и группах.